Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкрупська. Я рада вас вітати. Сьогодні вівторок, як завжди по вівторках, ми зустрічаємося з освітянами нашої області. Залишайтеся біля екранів своїх телевізорів, тому що нам є про що вам розповісти. Сьогоднішній гість нашої програми – це Сидченко Анатолій Люціанович, проректор із науково-педагогічної роботи нашого Національного університету імені Сухомлінського, доктор педагогічних наук, професор. Доброго дня вам. Доброго дня. Анатолій Люціанович, ви завжди маєте багато цікавої інформації. Я знаю, що ви вже не одне десятиріччя просто живете університетом, не одне покоління вчителів Миколаївщини, і не тільки виховане саме під вашим таким рукокерівництвом. І сьогодні хотілося б розпитати про те, що як поживає університет у світі тих реформ, що відбуваються взагалі в освіті. Ми якось з представниками вашого університету саме і не обговорювали це питання. Чим був знаменний для вас 2016 рік? Дякую за увагу до нашого університету, за добрі слова на мою адресу. Знаменний рік для нас насамперед тим, що набув чинності закон про вищу освіту, причому на повну силу. А це своєрідна конституція нашого життя. Якщо у нас є які питання, і ми не знаємо, як їх розв'язувати, як то кажуть, читай закон. Далі відбулась цікава і пам'ятна зустріч наших викладачів, студентів із головою благодійного фонду Петра Порошенка, Мариною Порошенко. Це для багатьох була, ну, скажімо так, неповсякденна можливість долучитися до знакових, високих людей нашої держави. Відбувся у цьому році, верніше, у 16-му, прорив у виконанні грантових досліджень. Це саме якраз на виконання закону про вищу освіту, зокрема в частині академічної мобільності, міжнародних наукових зв'язків. У нас до цього три роки виконувалась тема за програмою Європейського Союзу Erasmus, Tempus, щодо вдосконалення навчання англійської мови в режимі онлайн. Партнери імениті – Франція, Велика Британія, Німеччина, ну і, звичайно, і колишні країни колишнього Радянського Союзу, Узбекистан, наприклад. А от уже в кінці, в другій половині 16 року сюди приєдналися інші програми. Зокрема, програма щодо виконання докторських уже дисертацій. Мова йде про докторів філософії, якості академічного письма. Тобто мова йде, що ми запозичуємо європейський досвід у нашій аспірантській справі. Адже ми за тим вже згаданим законом про вищу освіту ведемо підготовку докторів філософії і маємо це робити на належному якісному рівні. І от ми теж одержали грант Європейського Союзу на виконання цієї роботи. Причому партнери теж у нас і із Ірландії, з Франції, Фінляндії. Ось зараз група наших учених збирається на поїздку у Фінляндію, в Тампере. Взагалі серйозно виходити на світовий якийсь шлях. Так, так. Це мова йде тільки про поки що програми Європейського Союзу. Але ось у нас на 17-й рік є ряд грантових індивідуальних проєктів. Вони на дослідження. Мова йде про що? Що наш викладач зацікавив своїми науковими справами європейських партнерів, можна так сказати, чи це університети, чи це громадські організації. І вони дають гроші на ці розробки. Крім того, що він одержує зарплату у нас, він ще одержує ось грантові надходження. Так, ми вважаємо, що це своєрідна капіталізація наших людських ресурсів і наукових досліджень.
І водночас це свідчить про те, що наші розробки, вони цікавлять світову наукову громадськість. Ну, є стимулом не варитися, як то кажуть, в своєму соку, так, а виходити на якийсь рівень і якісь нові досягнення показувати. Звичайно, ніхто ж і не дасть змоги спочивати, як то кажуть. Для цього є у нас можливості виходити на міжнародні зв'язки. Ось щороку відбувається у Києві міжнародна виставка «Інноватика в освіті». І починаючи із 2012 року, наші наукові колективи беруть участь у цій виставці. Вони брали і раніше участь в таких виставках. Просто починаючи з 2012 року, ми постійно виходимо там лауреатами, одержуємо ось дипломи, як ось цього разу, 16-го року. Угу. Диплом підписаний міністром освіти і президентом Академії педагогічних наук. Це диплом у номінації «Соціальне партнерство в контексті модернізації національної освіти». І це диплом ось лауреата першого ступеня. Відзнака. Так. Взагалі, от скільки праці вкладено от в ці дипломи, якщо так цифрами говорити? Тут, звичайно, праця наполеглива і, головне, цілеспрямована. Вона у нас відбувається за плануванням тематичним на рік. Знову ж таки, за законом про вищу освіту сьогодні не так, як було раніше, от коли ви вчилися в інституті, в університеті, коли викладачі що хотіли, те і досліджували. Зараз є державні програми, є регіональні, галузеві, обласні, міжнародні, грантові, і нашим викладачам пропонуються ті чи інші програми, та чи інша тематика. Вони за нею беруться, і протягом років, це в середньому десь років три, вони досліджують цю роботу і складають насамперед програму дослідження і визначають очікуваний результат, які форми можуть бути представлені, передбачають і патенти, авторські свідоцтва. І, ясна річ, враховують, що їм треба буде демонструвати свої результати на виставках і обласного масштабу, і всеукраїнського, і міжнародного. Тобто, якщо раніше захист цих робіт і дослідження, вони були, ну не скажу, що в більшості, але деякі формальні, так? Тобто, от бралась тема цікава, не цікава викладачеві, але яка досліджувалася для того, щоб отримати звання. То зараз це ті дослідження, які дійсно корисні, які повинні бути. Це ви говорите в першій половині про дисертаційні дослідження. Uh-huh. Ну, дисертаційні дослідження, особливо з педагогіки, вони, як правило, виконувалися на актуальну тематику, потрібну державі і професіоналам. І причому вони проходили раду по координації наукових досліджень, так що там якраз із тематикою все гаразд. Але мова зараз уже йде про те, що дисертація – це не самоціль, а одна із форм наукової роботи повсякденної. Дисертація може вийти, може не вийти, може обмежитись посібником, монографією і так далі. Мова йде про те, що кожен викладач університету, він має виконувати наукові дослідження. Він вже написав, захистив дисертацію кандидатську, докторську. Він вже довів. Він довів, і все одно йому треба виконувати наукову роботу, причому вже з набутим досвідом. І таким чином адміністрація університету укладає контракт з кожним викладачем. Раніше, як було, написав заяву і працюєш доцентом, професором і так далі. Це років 30 тому. Сьогодні кожен наш викладач, він укладає договір із ректором, із ректоратом, із адміністрацією про те, що він буде виконувати таку-то навчальну роботу, таку-то наукову роботу, таку-то роботу по підготовці студентів до наукової роботи, до участі в олімпіадах, конкурсах, ну і так далі. Тобто зараз він вже має оцей договір у формі контракту, де все це відображено.
і контракт на 5 років, і вже викладач знає, що йому треба в кінці календарного року звітувати, що з науки, зокрема, він зробив за минулий рік. Ось вже наші викладачі будуть звітувати вже і цим. Є. Да. От зараз, до речі, ми приймаємо звіти за 2016 рік. Будемо затверджувати 24 січня тематичний план наукових досліджень на 2017 рік, де ми в цьому році передбачаємо не тільки яка тема, і не тільки хто виконує цю роботу, а який результат на кожен, як то кажуть, етап. На кожен етап і форми які. Тобто приходить грудень, уже має бути ось такий результат, який заявлений в тематичному плані. От ясна річ, що наука така справа, що може бути і побічний результат, але тоді погано ми плануємо свою роботу. І форми. Таким чином, у цьому, на цьому етапі ми якраз рекомендуємо викладачам проходити апробацію своєї продукції не тільки на рівні програм місцевих експертних груп, а і у міжнародних базах. Тобто база Scopus, от Copernicus, це міжнародні наукометричні бази, де високі вимоги до якості, до змісту опублікованого матеріалу, якості оформлення і його актуальності. І в такій публікації вже дають змогу визначити індекс гірша кожного викладача, тобто наскільки його цитують не студенти на екзамені, а наскільки він знаний у міжнародному просторі, наскільки його цитують за кордоном. І в нас є вже позитивні приклади. Це дивує, приємно дивує. А от той закон про вищу освіту, про який багато говорили і зараз ви його згадували, він якось змінив правила гри в вашому університеті? Так, а як же? Я вже частково про це сказав. От, зокрема, навчальний процес, зміни у навчальному процесі проходять під знаком нової школи, концепція нової школи. Що вона означає? Що мова йде не про те, що, як раніше, ще про це говорив Сухомлинський, що знання не повинні вкладатися в голови учнів, як начинка в пиріг. Треба вчити. Вчитись і вчити так, вчитись, щоб людина могла працювати, забезпечувати. Цю начинку самі зробити повинні, так? Так, щоб вона на ринку праці була, як то кажуть, як у себе вдома, то мова йде про компетентний підхід. І от нова українська школа, вона зорієнтована на те, що учні мають набувати певні компетентності. І от якраз наша педагогічна громадськість широко і зацікавлено обговорює концепцію цієї нової школи. От завтра буквально у нас в музеї Сухомлинського відбудеться круглий стіл на цю тему. Значить, мовно-літературна освіта у контексті нової української школи. І таким чином мова йде про те, що ми намагаємося зазирнути у майбутнє, те, чого не було, те, чого нема, а те, чого, те, що буде. І при цьому ми одночасно робимо проекцію на сучасні навчальні програми. Тобто ми закладаємо вже в програми не просто, що знати, вміти, а які компетентності. Чому? Бо компетентність – це не тільки знання і вміння, а це переконання в цих знаннях і вміннях. Це якраз як особистісна якість вже виходить, як така комплексна здатність людини реагувати на ситуацію в нових умовах. Бо ви ж знаєте із свого досвіду професійного, що вчителі, студенти можуть навчатись на відмінно, а прийде у школу і він не зможе працювати. І навпаки, хто посередньо вчиться, він якраз себе там може знайти, але за умови, якщо в нього є інші якості особистісні. Якості потрібні для цієї професії. Ті, які так. входять у поняття компетентності. Не вичерпують це поняття, але входять в це поняття.
Можна бути мати тверді знання з того чи іншого предмету, але не знайти мови, наприклад, з учнями. Але вони будуть настільки тверді, що через, що через 5 років, коли вже ці знання втратять свою актуальність, а він буде за них триматися, він не може їх пробити, щоб вийти на новий рівень. А їх ще можна, треба вміти передати учням. Правильно. Це також компетентність, та, про яку ви говорите, так? Ну, а це щодо, так би мовити, програмування діяльності, а саме викладацька діяльність, як змінюється в цьому світлі. Раніше як було, наприклад, 30 годин лекцій. І оці лекції, значить, ведуться студентам, студенти мають потім конспекти показувати, переказувати цей матеріал на екзамені і так далі. Переписувати конспекти лекцій, переписувати, щоб показати. Переписувати з книжок, з лекцій один в одного. Зараз мова йде про те, що лекція має бути проблемно-концептуального такого змісту, що перед тим, як провести цю лекцію, студент повинен провести долекційну роботу і післялекційну роботу самостійно. До речі, це передбачено і у навчальних планах, що 10, наприклад, частин – це лекційно-практична робота, а 20 частин – це буде його самостійна робота, тобто 2/3 на самостійну роботу. Тобто робиться, як то кажуть, наголос на цій саме роботі. Я пам'ятаю, що я був студентом, і мій декан Андрій Якимович Солоха говорив, ви повинні працювати самостійно, а це було 40 років, 45 років тому. Не кажіть такі цифри. І ще каже, що ви ж дивіться, студент від слова «штудірен» вчитись, значить вчити, опрацьовувати матеріал. Тому якраз це важко сказати, що це якась прямо новинка, нова школа, це прямо от сьогодні вона з груші зірвана, і ця груша тільки цього року зацвіла, і цей плід в минулому році не було і не буде в наступному. Ні, це все йде результат напруженої праці. Так от, якщо говорити про навчальний процес, то це модифікація лекції, це інформаційно-комунікаційні технології, це інтерактивні технології. Словом, іде оновлення як змісту, так і форм його подачі. Тим більше, що стандартизація змісту сьогодні визначена Міністерством освіти України як пріоритет. Тобто ми повинні оволодіти певним стандартом. Певні стандарти. Оце ми повинні знати. І так само ж ми можемо говорити про те, що і відповідно ми повинні оволодіти формами, методами засвоєння цих знань і використання в житті. Це про те, що планується, а от за минулий рік які досягнення студентів вже є? Ну, насамперед, коли так питають, хочеться сказати, скільки в нас випуск, який був, скільки в нас дипломів, червоних і так далі. Можу сказати. Згідно стандартів докладів. Да. Але я хочу сказати, це тільки для того, щоб засвідчити масштаб нашого університету. У нас 6 тисяч студентів. Це більше, ніж в будь-якому іншому нашому регіональному вузі. Так от, дивіться. У минулому році у нас випускників було 2485, 2500. Із них бюджетників – 1000. На денній формі підготовлено 1776, причому бакалаврів – 1083, спеціалістів – 537, магістрів – 156. Ну, дипломні роботи. Майже 5000 виконували дипломні роботи. З них – третина захищена на відміну. Ну, як правило, за дипломні роботи беруться і кращі студенти, беруться з ентузіазмом, і в них виходить такий потім результат. Треба сказати, що і призові місця наших студентів на всеукраїнських олімпіадах. От ми одержали документи з міністерства, про який робить аналіз участі наших студентів. Так от наші студенти на першому місці. Наприклад, у наших інших вузах, не хочу їх називати, менше, бачите, вони... Ну, ми не будемо без... Да, не будемо прилюднювати і так далі. Так. Я просто скажу, що наші студенти завоювали, більше їх взяло участь в цій олімпіаді. От цього року, наприклад, ми посилаємо на олімпіади 1000 студентів.
на різні профілі. Та, за олімпіади і за спеціальністю, і за предметом. Але є ще й конкурси студентських наукових робіт. А от я сьогодні тільки 50 робіт таких підписав, як супровідний лист, для того, щоб їх прийняли там, де будуть обговорюватися ці роботи. І я скажу, що це не так просто, що студенти захотіли і написали. Ставиться завдання. Є індивідуальний план роботи викладача. Є розділ «Наукова робота». Якщо ви займаєтесь науковою роботою, то ви повинні залучати до неї і студентів. А якщо студенти виконують наукову роботу, то хто про неї буде знати? І де вони про це? І кому вона потрібна? От якраз мова йде про олімпіади, мова йде про конкурси наукових робіт. І таким чином ми цю роботу виконуємо, якщо говорити про здобутки. Цікаві здобутки наших спортсменів на світових і міжнародних і всеукраїнських змаганнях. І ось тільки коротко скажу. Володар Кубку світу з каноє є у нас один. Друге місце на міжнародному турнірі серед 8 команд світу із спортивної акробатики. Троє в нас таких. Чемпіонат України з академічного веслування – 5. На байдарках каноє – ще 5. Третє місце на міжнародному турнірі з боротьби сумо є один. Це ваші, напевно, це все наші... з фізкультурного факультету всі? Не тільки, але тільки. Переважно звідти. Ну, вони на це вчаться. Ну, але так. Там є теж аматори. Ось, наприклад, у минулого року закінчила фізичний факультет. Закінчила студентка, вона чемпіон України з боксу. Дівчина. Угу. Нормально? Так. Да. Хотілося б ще... Вже не так багато часу у нас залишилося. Що чекає на абітурієнта у 2017 році у вашому університеті? З огляду на все. Ну, чекає насамперед організована і прозора робота приймальної комісії. Угу. Це можна сказати. Чим цікавий наш університет, то от якраз тут ми можемо говорити про те, так, де ж тут цей матеріал? Ви як справжній професор. Дивіться, да. Ми заготували буклет для наших зарубіжних партнерів, і там ми вказали 10 причин, чому треба навчатися саме в нас. Ану. Я одразу скажу, як преамбула, що от коли ми у своєму житті обираємо якусь фірму для того, щоб бути з нею в партнерських відносинах, ми дивимося, яка історія цієї фірми, які традиції, чи вона вчора народилася, що від неї можна чекати сьогодні, що в неї є сьогодні, що від неї можна чекати завтра. Так от, наш університет в цьому році вступає в 104-й рік своєї історії. І таким чином можна говорити, що головне – це історія, традиції, надійність нашого університету, перспективи працевлаштування і стійка і висока популярність серед абітурієнтів. От я скажу, що всі ви, мабуть, чуєте, що нестача абітурієнтів, набір зменшується. Я вам скажу просто, що у 2016 році ми набрали студентів більше, ніж у 2015-му. Це про що свідчить, правильно? Це якраз те, що... Тобто всі діти, які народжувалися в цей період, пішли до вас. Ну, і все, ви всі забрали. У всякому разі ми сподіваємося, що і в цьому році ми будемо з абітурієнтами. Так от цікаво, 10 причин. Дивіться, якісна сучасна вища освіта, конкурентні на європейському ринку освітніх послуг ціни навчання, досвідчений професорсько-викладацький склад, я вам скажу, що в нас 72%, це високий відсоток, і це доктори філософії, доктори наук. Це багаторівнева підготовка і молодші спеціалісти, бакалаври, магістри, доктор філософії, доктор наук. Далі, участь у міжнародних програмах обміну та подвійного диплома. Ми якраз зараз активно цим займаємося. І якраз те, що я тут уже говорив, і закінчу тим, що розвинена інфраструктура наша. Ага. Ну, треба сказати, що ми чекаємо абітурієнтів. Коли вже чекаємо? Ми вже готуємось вже до зустрічі із ними. І ми не просто обіцяємо, а гарантуємо, як то кажуть, їм кваліфікований
прийом прозорий, справедливий, і вони можуть про це дізнатися як за телефоном. Угу. 76-89-99 приймальна комісія, це якщо за довідкою, і на нашому сайті. Там, де є правила прийому, неприлюднені, там 55 сторінок, спокійно собі, виважено, прочитають, все будуть знати. А взагалі ви готові вже приймати? Якщо я хочу, наприклад, зараз дізнатися, якусь консультацію отримати з приводу предмета, визначитись, ну вже деякі визначилися з предметами, які складати, але ще вагаються. Розумію. У нас є, по-перше, для цього підготовчі курси, телефон 37-88-44, де дають і підготовку до цього, і консультації. І водночас у нас у лютому буде дні відкритих дверей. Угу. Просто парад таких дверей. Кожен факультет... Всі буде... двері будуть відкриті. Так, всі двері будуть відкриті. От туди якраз можна прийти. Навіть якщо хтось вже надумав собі йти в інший вуз, все одно треба прийти. Будете проходити мимо, заходьте у відкриті двері теплого університету. Так, дякую так. вам. Дякую за надану інформацію, за те, що сьогодні відвідали нашу студію. Я думаю, що це не остання зустріч. І дійсно є чим пишатися і чого досягати в майбутньому. Так, мені приємно, що я працюю в такому університеті. І, як ви сказали, не просто не один рік, а не одне десятиріччя. Дякую вам. Дякую вам за вашу роботу. Дай вам Боже здоров'я і вашим колегам. З нами був Сиченко Анатолій Люціанович, проректор з науково-педагогічної роботи, доктор педагогічних наук, професор. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей. Дякую нашим глядачам, що залишалися біля екранів телеканалу «Миколаїв». До побачення.